Архівне відео із зони бойових дій та інтерв'ю пошуковців. Такий фундамент документального літопису, який відзняли журналісти з Кривого Рогу. Їздили по нашим хлопцям, по волонтерам, назбирали їх розповіді, їх спогади. І от з усього цього вийшов такий серіал майже «Літопис Чорного тюльпану» 20 хвилин. Кожна серія – 19 серій. Згодом усі серії об'єднали в одну документальну стрічку, яка тепер мандрує містами. Це спогади пошуковців про реалії 2014-16 років. Тоді українських волонтерів ще пускали на територію підконтрольну бойовикам. Головна умова – щоб це були цивільні люди, а не військові. Анатолій Золотарьов шукає загиблих з 2008 року. Спершу це були зниклі безвісти під час Першої та Другої світових війн. Коли на сході України почали стріляти, чоловік одним із перших долучився до гуманітарної місії. Каждый день мы пересекали практически нулевой блокпост и заходили на территорию неподконтрольной Украины. На той стороне нам давали сопровождение вооруженного человека, который выезжал с нами. Відео з непідконтрольної території, воно, як правило, було відзнято тихцем, щоб не бачили збройні люди, які нас там супроводжували, щоб ми змогли звідти виїхати. За межею кожна група проводила по 10 днів на місяць. Під час Іловайського і Дебальцевського котлів пошуки тривали 16 годин на добу, а кількість знайдених тіл сягала 31 на день. Документы вообще на то время, 14-й год, Иловайск, вообще никто ничего не вел. Было такое, что просто ты едешь вдоль посадки, чувствуешь запах, останавливаешься, начинаешь все это проверять. Опять же, на нас выходили ребята, которые уже, допустим, с Иловайска вышли и говорили, что вот там-то мы потеряли двоих-троих, примерно ищите. Эксгумация – это взагалі складный процесс, то есть мы находим тело, и потом идет детальный опис всего, что есть, починаючи от особливых предметов, від зубів, від десь там, може, якоїсь там татуїровки чи ще щось таке. І закінчуються речами, які були навколо цього бійця. Мама нашого кривогражданина Женя Мельничука говорить, так, у мене син пропав, він служив у 42-му батальйоні територіальної оборони. Пропав без вісті, і от у нього була наколка на плечі, ну, чорт, без. І от перший же виїзд, то, що ми виїхали, ми його підняли, ми його знайшли. Але не всіх знайдених вдалося упізнати. Наша задача была забрать тело. Дальше мы отвозили его, допустим, в Мечниково, бралась процедура ДНК. Если родственники не находились, он был похоронен как неизвестный. Совпадает сейчас процедура ДНК, и вот сейчас только возвращаются ребята, скажем так, домой. Вони опікувались хлопцями, навіть тими, які знаходилися в полоні. Не тільки вивозили тіла загиблих. Син пані Алли Олександр нині живий. Тоді, на початку війни, він служив у батальйоні «Кривбас». Пішов служити, йому був 21 рік. Він пройшов Іловайськ, вони відходили під пострілами з Іловайська. Пішли виходити колоною по селу, а не за селом, де їх чекали. Тому їм вдалося вирватися. У полон хлопець потрапив під Дебальцево. Сталося це на початку лютого 2015 року. 3 місяці від сина жодної звістки, розповідає пані Алла. Телефонували самі шахраї, називалися Олександром і просили надіслати гроші. Тільки 30 квітня пролунав той самий дзвінок від сина. Відтоді жінка співпрацює з волонтерами «Чорного тюльпану». Коли мій син знаходився в полоні, в Донецькому СБУ, він там знаходився більше 9 місяців, неодноразово членами організації доставлялися посилки нашим хлопцям. Додому Олександр повернувся лише в лютому 2016-го в результаті обміну полоненими. Цей рік став останнім і для пошукової місії «Тюльпана». Десь в середині 16-го держава почала виділяти гроші на пошуки загиблих. Нас звідти попросили. За 2 роки роботи з території бойовиків волонтери повернули понад 800 загиблих. Тепер тіла шукають лише на підконтрольних Україні землях. Юлія Бублик, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.